Вітання в ефірі програма «Персона», у фокусі якої успішна жінка. І сьогодні ми будемо спілкуватися із журналісткою, керівником громадської організації та дуже активною мамою Ольгою Павловою. Ольга Павлова народилася в місті Ужгород. Мама – працівник військової частини. Батько – колишній військовий, лікар. Освіта – вища, факультет журналістики. Сімейний стан – одружена, має двох дітей. Знак зодіаку – телець. Улюблений колір напряму залежить від настрою. Улюблена страва – запечені овочі із сиром. Тип темпераменту – сангвінік. Олю, привіт! Привіт! Ми з тобою часто зустрічалися по роботі, але майже ніколи не бачилися в особистому житті і каву з тобою не пили. Я знаю, що в тебе є діти, але не знаю, хто їхній батько і чим він займається. Розповідай! Ого, з чого ти почала? Власне, так, я маю дітей, я маю 10-річну донечку, яку звати Софійка, і 8-річного сина Дмитра. Мій чоловік, в принципі, геодезист, він дуже розумна людина, яка вміє робити колосальні речі руками, головою. Він зовсім інший, не такий, як я. У нас абсолютно різні характери, темпераменти, але тим не менше, у нас якийсь такий тандем творчо-інженерний, я його так називаю. Зійшлися ви в досить молодому віці, я так рахую, правильно? Яка ти? Математик. Так, я тоді була на першому курсі університету. Не питай, скільки століть тому це було. Насправді разом ми вже 17 років, познайомилися ми у величезному автобусі. Ми їхали в університет, був повний набитий автобус, і ми з подругою Танею Літераті спішили на першу пару. Стати було нема де, і тут я зустріла знайомого, який, власне, їхав з ним, і от нас так познайомили. А одружилися ви коли? Через 5 років, так. Тебе було традиційне весілля? У мене багато чого нетрадиційного, власне, весілля теж було нетрадиційне. Це було більше схоже на дружній виїзд в ресторан. Це було щось нестандартне, не весільне біле пласт сукня, а це була блакитна сукня, спеціально пошита для цього моменту. Якщо б сказати, що це для мене було важливо, чи якийсь був пріоритет, тому, мабуть, цього так і не сталося, то ні. Яка була твоя перша робота, за яку тобі гроші заплатили? Якщо не вважати коляди у бабусі, якщо це вважати роботою, це більше заробіток. Робота – це було радіосвіт. Це теж був перший курс університету. Це радіосвіт. Ми всі страшезно раділи, що ми маємо змогу працювати не на там трансляції з Києва, а у нас 24 години на добу власного мовлення. Це був молодий колектив, люди, яких я страшезно люблю, які близькі по духу. І зараз мені це було дуже класно. А потім? А потім була обласна державна адміністрація. Це була прес-служба, це був зовсім інший вид діяльності. Паралельно я працювала на телеканалі «Інтер» власкором по Закарпаттю, робила сюжети на «Еру» так само. І, власне, це було щось зовсім інше, тому що ти бачиш зсередини роботу органів державної влади, ти одягаєш строгі якісь костюми. Власне, теж цікавий досвід. А потім був декрет. Один. Один, звичайно. А потім другий. Так. Мені сталося так, що я з одного декрету пішла в інший. Це умовно можна назвати декретом. Перший сюжет після народження Софії я писала, це був паводок. І от я, як тепер пам'ятаю, біля облводгоспу на набережній я стояла, тримала мікрофон. Валера Ванжула знімав відео, дуже сміявся, тому що поруч стояла я з коляскою, такого не качала, щоб Софія не плакала. Тобто це було щось таке кумедне. Роки 3, можливо, навіть 4 тому ти активно переключилася на громадську діяльність, так? Якщо говорити про активно переключилася, то це 2 роки. Взагалі громадська організація «Щасливі діти», вона якраз і виплила от з тої діяльності такої
декретної, коли ми зрозуміли, що там одна справа зробити свято для дітей, а інша справа вирішити якісь питання, звертаючись в органи місцевого самоврядування і представляти якусь громадськість, тим паче, що завжди потрібно, щоб хтось об'єднував небайдужа. Якось так сталося, що от воно і організувалося, і зараз ми активно працюємо в цьому напрямку. Скільки зараз там членів батьків? Нема такого поняття, як члени. Я завжди кажу, що громадська організація – це організація всіх нас, власне, громади. Тому хто хоче, той долучається. Тобто це не якийсь закритий клуб батьків, які між собою знайомі, доєднатися може будь-хто? Звичайно, я завжди на цьому наголошую. Скажи мені, будь ласка, чи з таким активним способом життя потребуєш ти занять спортом і чи є вони в твоєму житті? Занявся спортом в сенсі встати зранку на пробіжку – ні. А в мене час від часу є внутрішні потреби в розтяжках, в йозі, час від часу займаюся бодіфлексом, але це має такий досить ситуативний характер від моїх внутрішніх потреб. Бо інколи я на себе дивлюсь і, в принципі, як то кажуть, нічим не хибить, а інколи буває такі дуже-дуже, о, мамо, роби з собою щось. Дуже хочеться, насправді дуже хочеться чимось займатися систематично, але є обставини, коли ти не можеш цього робити, в силу того, що в тебе якісь справи, яких є 100-500 мільйонів. Або просто лінь. Та ні, от чесно кажучи, ні, те, що тобі подобається, на нього лінь не розповсюджується. Як ти харчуєшся? Як харчується ваша сім'я? Я надаю перевагу зараз уже, не знаю, що мене переключило, більш такому овочі, тушковані овочі, чомусь мені перехотілося солодке, тому що я могла сісти і з'їсти величезну шоколадку студентську в один присіст. Не хочеться, чи ти таки себе обмежуєш? Ні, абсолютно не хочеться. Я живу за принципом не обмежувати себе. Можливо, це трохи якось пафосно звучить, але я завжди кажу, що ніколи не знаєш, де кінець твого шляху. Це дійсно, це якось так звучить, але насправді, якщо подивитися довкола, ти дивишся, коли стаються якісь речі, які тебе вибивають з колії, тому що там не стало дуже там молодої людини або ще щось. Ти ніколи не знаєш, що тебе чекає завтра. І люди завжди, часто, більшість, відкладають життя на завтра. От завтра я зароблю гроші, от завтра я те, от завтра, а я вважаю, що жити треба сьогодні. Саме якось так мені комфортно. А чи було б мені комфортно у тебе вдома за обідом? Чим би ти мене пригостила за 5 хвилин? Може, ти все-таки перезвониш? Одразу, в принципі, мені зараз важко сказати, тому що я належу до людей, які фантазують на кухні, в тому сенсі, що я інколи йду готувати їсти, я не знаю, що я готую. Але щось би я, чимось би я тебе точно пригостила. Ну, на крайній випадок, поки б ми з тобою теревенили, то за хвилин 15-20 вам зробили бісквіти з мороженими фруктами. Ну от бачиш, прийшла до тебе гостя, ти хочеш її змусити готувати. Ні, ми б з тобою теревенили, а я б робила. Я дуже страшенно люблю, коли тоді біля мене на кухні хтось просто знаходить. Чим нагодуєш свою сім'ю за 50 гривень на вечерю? Я зрозумію, що ти хочеш якусь конкретну, мабуть, страву почути. Ну, це залежить від, знову ж таки, від моїх внутрішніх відчуттів, чого я хочу зараз. Да? Зараз сезон овочів взагалі, дуже багато чого можна зробити, але, скоріш за все, це буде щось сирно-м'ясне і, в принципі, я думаю, з овочами. Твоя подруга, одна з героїн, яка вже в мене була, Тетяна Літераті, розповідала, що готувати її вчила ти. Тому на завершення рубрики до тебе таке трошки підступне запитання із кулінарії. Як зробити так, аби фасоля зварилася швидше? Замочити її в воді попередньо. А ще один спосіб? Гугла ніде поруч немає. Здаюсь. Олю, як ти за собою доглядаєш? Розкажи мені, будь ласка, чи користуєшся ти спа-процедурами, чи ти вдома на себе кефір і сметану мажеш? Не кефір, не сметану. Якщо ти говориш про обличчя зараз, так, то я знайшла людину, якій я можу довіритися. Це косметолог. І буквально раз на 2-3 тижні, коли як вийде, я приходжу до неї на такі нескладні процедури, які там заключаються дуже в таких лайтових моментах. І, в принципі, все. Результат хороший, ти навіть тональним кремом не користуєшся. У мене немає ні внутрішньої потреби, ні якось це. Хоча, знову ж таки, Таня Літераті, про яку ти щойно згадувала, завжди мені каже: «Павлова, ти вже така стара, вже роби з собою щось». Все ж таки, я вважаю, що якщо не хочеться, то й не треба.
Але щось таке Павлова з собою зробила. Вії зробила. Ну, вії то таке дрібнички, але найважливіший крок для мене був 3 дні тому, коли я вперше за мамочки з шкільного віку, садочківського віку, я стригла волосся. Я зараз розглядаю твій макіяж, я бачу олівчик для брів, бачу тіні. Дякую Таня Літераті, яка мене не пустила сюди, так, по-іншому. І все. А що з косметики ти носиш із собою? Аж нічого. Взагалі нічого? Взагалі нічого. А що ти носиш з собою в сумочці, що от завжди має бути? Ти мене прям так роздягаєш? Покажеш? Лена, знущаєшся. О, дивись, тут є жуйки, справжній набір дівчачий, бачиш? Серветки. Серветки. І отут от шнур для комп'ютера, з яким я ходжу завжди обіймаючись по місту. Люди саме так мене бачать. І все? Взагалі нічого? Гігієнічна помада? Ні. Розчіска? Ні. В мене для цього є волосся, руки. Ну що ж, у сумці в тебе повний мінімалізм, а у гардеробі? Я за максимальний комфорт. І тому все, що в мене є, воно максимально зручне для мене. Так, щоб, типу, як кажуть, взула й забула. Да? Бувають такі на мене находять настрої, коли мені хочеться бути дівчинкою. І тоді я одягаю довгі під ці сукні, але в підлогу. Тоді я інша. А яка в твоєму гардеробі є найдорожча річ за ціною? На що ти розкошелилася тепер? А от ніколи не фіксую, що дорожче, що дешевше, тому мені навіть зараз важко якось визначитись. Тобто на запитання, яка річ найдешевша в гардеробі, так само не відписи. На що ти ніколи не одягнеш? От таку коротку спідницю. Аби краще трошки зрозуміти твої смаки, я тобі влаштую таке незвичайне невеличке бліц-опитування. 5 маленьких запитань, на кожне по 2 варіанти відповіді, обирай щось одне. Ага, ще й по 2, добре. Отже, з макіяжем чи без? Без. Розпущене волосся чи зібране? Розпущене. Підбори чи кросівки? Все, що на рівній підошві або трошечки невеличкі. Брюки чи спідниці? Брюки і частково спідниці. Не можу я вибрати. Якщо все ж таки Тетянка тобі дасть помаду, то це буде яскрава чи нюдова? Однозначно нюдова. Чи є матеріали, за які тобі соромно і вони не підписані твоїм іменем? Є матеріали, які не підписані моїм іменем, але мені за них не соромно, тому що я ніколи не роблю того, що мені буде соромно. За що мені соромно? Коли Федака побачив фотки наші з дівішника. Сказав, що... Дякую тобі за зустріч. Тобі теж дуже дякую. Це була дуже незвична для мене розмова. Якось так дивно колупатись трошки в собі з іншого боку. Ну, потім подивимося, що з цього вийде. Добре. Нагадую, з вами була програма «Персона», у фокусі якої успішна жінка. І сьогодні ми спілкувалися із Ольгою Павловою. На все добре, залишайтесь телеканалом ТС1 і до наступних зустрічей.